В цьому відео поговоримо, як виживають люди в Україні без світла, тепла і опалення при температурі мінус 18. Всім привіт з Одеської області. Доброго ранку. У нас сьогодні йде сніжок і, мабуть, вже йшов вночі. Достатньо вже насипало і десь 5 сантиметрів бачу приблизно вже на землі. Я йду на роботу. З думками про те, як холодно зараз нашим захисникам і просто простим людям, в кого немає ні світла, ні тепла. Як тяжко зараз з маленькими дітками. Зараз заходиш на Фейсбук і читаєш ці страшні новини про Київ, і інші міста, що сидять без світла. Сьогодні глянула, показує у Києві мінус 18. Я просто в шоці при такій температурі сидіти без світла, без опалення. Напишіть, як ви виживаєте. Я в своєму житті також багато разів мерзла, тому знаю, як це. Бо в дитинстві жила в такому старому будинку. У нас була пічка, але вона якось давала мало тепла, бо, може, вже будинок такий був старенький, і стіни були тонкі. Тому промерзла за своє життя багато. Знаю, що це таке холод. Вчора ще побачила така праска, оця залізна, іще часів, не знаю, дореволюційних, може. Хто знає, туди всередину так накладається вугілля і люди ставлять її на газову плиту і так підігрівають трохи помешкання. В кого немає в квартирі газу, можна придбати газовий балон і на нього також ставити цеглу чи щось таке з товстого металу і грітись. Навіть на свічки ставлять. Я ще пам'ятаю, моя бабуся також користувалася цим предметом, і воно ще в нас було там вдома. Бо морози ще протримаються. По прогнозу до кінця січня будуть морози. Які варіанти є, щоб зарадити собі оці тяжкі такі випробувальні часи? Можна виїхати на деякий час. Я показувала в своєму відео, що коли в нас в Одесі не було 4 доби світла, ми поїхали на Західну Україну у Яремче. Там світло було завжди і тепло. Якщо у кого є така можливість, можна так зробити. Другий варіант – десь виїжджати за великі міста, орендувати будинки, щоб була пічка. Були часи, коли всі порозбирали пічки, бо це вже було не модно. І бачите, знову повертаємося до їх відновлення. Треба думати щось самому, бо якось треба пережити це, і я думаю, що ми зможемо. Вчора навіть читала, що в Києві не могли запустити генератори, бо вони позамерзали. Що багато магазинів не працює. Хто з Києва, напишіть, як ви там зараз. Суми, Харків, це ж також там дуже холодно. Дуже складно, звісно, з маленькими дітками. Їм не поясниш, чому це ми мерзнемо. Страшна ситуація, але я думаю, що якщо ми її переживемо, станемо ще сильнішими. Тому бажаю всім гарного дня, знаходити вихід зі складного становища. Він завжди є. Не розчаровуватись, як би не було. Хоч ми і звинувачуємо всіх навкруги, але в такій країні живемо. І це також наш вибір і наші помилки, якщо так виходить. Бо всі, хто вже не захотіли тут жити, вони тут вже не знаходяться. Якщо ми це для себе вибрали, обрали жити тут, то ось так і живемо. Мало того, що нам так пощастило, що розташовані поряд з дикою собакою, яка на нас нападає, так і ще внутрішній ворог. Ціни постійно зростають і на комуналку, і на продукти харчування. Бідні люди тільки виживають.
Трохи поговоримо про ціни. Я тільки що прийшла з магазину. Ось мій чек склав 465 гривень 33 копійки. Це приблизно $10. На ці гроші можна купити. Я купила рис, геркулес, пластівці, сир, банани. Вже один з'їла, тут 6 бананів було. Мандарин. Ну, тут зараз скажу, скільки мандарин. Кіло 100. Кілограм мандаринів. Яблука. Ну, тут менше кілограма. Так. Печиво. 2 батончики і 2 сирочки. Сирочки зі знижкою 30%. Ось така кількість продуктів. Як скажете, в Європі така ж ціна приблизно буде? Чи набагато дорожче? Мені здається, ну, приблизно 10-12 євро це все буде також коштувати. Але ж заробітні плати в них інші, і пенсії інші. Ну, що казати. Ось так і живемо. Але все одно треба думати про позитивне. Щоб не думати про погане, завжди надихаюсь природою. Ось так іду. Сніжок продовжує в нас йти. Дуже гарно. Але зиму якось треба пережити нам всім. Ще раз бажаю гарного дня. Підписуйтесь на канал. Прокоментуйте, як у вашому місті зараз зі світлом, з теплом. Як виживаєте в ці тяжкі часи. До нових зустрічей!